Це село Шаровечка Хмельницького району. З бюджетом у 8 мільйонів гривень селяни тут самі собі господарі. Очільник Шаровечки Болеслав Бондар каже, про об'єднання з обласним центром громада села чула та поки хоче бути самостійною. На сьогоднішній день громада визначила, що потрібно спробувати відповідно до закону про добровільне об'єднання самостійно попрацювати. Ми не заперечуємо обговорити питання про приєднання до обласного центру, але мається на увазі тільки після того, як буде створена об'єднана громада. І яким чином ми зможемо тут працювати. Не проти об'єднання, але не з обласним центром у Давидківця Хмельницького району, каже місцевий сільський голова Олександр Ланкевич. Який бюджет вашого села? До 6 мільйонів. Він так. Зріс в результаті цієї децентралізації? Ні, він не зріс. Ми як фінансувалися, так і фінансуємося. Але якби ми були об'єднані так, на даний час, так. То ми б більше би бюджет мали. Об'єднати навколо себе 4 села, а це Давидківці, Пирогівці, Шаровечка та Шумівці, прагнуть у Хмельницькому. Секретар міської ради Михайло Кривак каже, місто має розвиватись, а без розширення зробити це неможливо. Та наполягати на створенні спільної селами громади не будуть, поки вивчають можливі варіанти. Місто мало би розширити свої межі за рахунок новоствореної ОТГ, що дало можливість, наприклад, реалізувати якісь плани, ті, які не можна зреалізовувати вже в місті за браком землі. Об'єднання має бути взаємовигідним. Місто має щось від цього отримати, відповідно, мешканці тих сіл. Серед переваг об'єднання з Хмельницьким, розповідає Михайло Кривак, розвинена інфраструктура, будівництво індустріального парку, що відкриває перспективу створення нових робочих місць. Та очільники навколишніх сільських громад мають свої контраргументи. Місто цікавиться іншим, як вирішити свої власні питання і яким чином. Тому звучали прямі відкриті думки, для чого потрібно це розширення і все інше. Але ще раз хочу пояснити, що так кардинально громада змінювати ситуацію не хоче. Ми будемо ці питання обговорювати на виконкомі, на сесії, будемо робити опрос того, куди люди бажають йти, як вони це бачать, це об'єднання. Місто Хмельницький об'єднатись із прилеглими селами має на рівних умовах, каже директор Хмельницького відокремленого підрозділу Центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Бо, за його словами, селяни бояться втратити свою незалежність. До того часу, поки місто буде відноситись до цих населених пунктів як старший брат, до того часу села не будуть їх сприймати. Потрібна чітка програма з боку міста обласного значення, що рівному може запропонувати, тобто рівному по значенню населеному пункту може запропонувати місто Хмельницький. Інших варіантів я просто на сьогоднішній день не бачу. У Шаровечці вже визначились із напрямком розвитку. До Хмельницького долучатись не будуть. Натомість об'єднали навколо себе Мацьківці, Волицю і Малашівці. 29 квітня тут відбудуться перші вибори. Щодо Давидківців, Шумівців та Пирогівців, то у цих селах поки роздумують, чи приєднуватись до Хмельницького, чи утворити окремо ОТГ. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.